Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Покійний Цибрій неодноразово наголошував. Ось одна з його передсмертних заяв. Я Цибрій Олександр, минулому міський голова, а зараз кулеметник 58-ї бригади. Ми тримаємо оборону тут, на Донецькому напрямку, за кількасот метрів від ворожих позицій. Мені на очі попалося відео людини в військовій формі, яка ходить по мирній території і розповідає, що виявляється, я не воюю і не буваю на нулю, а де служу під Черніговом і разом зі своєю знімальною групою знімаю героїчні відоси. Я перекинув це відео своїм побратимам. Свої ці чудики, чудим. Зараз, ну, напевно, писати дуже ж вмієш красиво. Він ж такий бред. Моє прізвище Самойленко, Руслан Сергійович. Цибрія Олександра я знаю при тих обставинах, що разом з ним ми служимо в одному, так сказати, батальйоні, от, ну, служив, я сказав, бо я зараз на лікуванні знаходжусь, так вийшло. Аби не Саня, хто б мене витягував з поля тоді, коли я підірвався, там, просто не було б кому. Хлопці бойові до мене присоєдняться. Ми військовослужбовці 58-ї бригади «Завгар» і «Йожик». Дійсно, з Олександром на протязі місяця ходили під носом у кацапський Козлів, копали позицію в районі 500 метрів від наших нульових. Ми розвідники 58-ї бригади. Я не Сніп, а я чужий. Разом з мером поцупили репки на ворожому танчику. Ще ми вкрали МТЛБ. Я військовослужбовець 58-ї окремої механізованої бригади. 2-го Стрілецького, 5-та рота, БУР. З цією людиною ми вже були не на одному завданні, і постійно ці завдання, він не був на нулю, тому що всі ці завдання були за межами нуля. Ми працювали напередку у сірій зоні, під носом. Останнє наше завдання було це евакуація 200-х. Спочатку ми з побратимами не хотіли реагувати на цю заказуху, але потім зрозуміли, що не можна дозволяти комусь стравлювати між собою військових. Я хочу звернутися до тих, хто розповсюджує цю брехню, до того військового, який, можливо, не розібрався або дозволяє маніпулювати собою. Друже, не дай всяким підарасам керувати собою. У нас є набагато важливіші справи. Давай сконцентруємося на захисті країни і на знищенні ворога. А тепер звертаюся до того, хто замовив весь цей бруд. До цього політичного перевертня, кнопкодава, махінатора і корупціонера. Ти вкладаєш великі кошти для того, щоб скомпрометувати мене і всіх захисників вітчизни. Ти краще вклади кошти в зміцнення обороноздатності країни і в забезпечення цих військових. Ти запровадив хештег «Хто ти воїн?», звертаючись до мене. А я хочу запровадити хештег «Де ти воїн?», звертаючись до тебе. У мене все прозоро. Я тут, на Донецькому напрямку. 58-ма бригада, 2-й бат, рота вогневої підтримки, стрілецький батальйон, піхотинець, кулеметник Цибрій Олександр. Все буде Україна. Від політиків чути тези типу «Ми воюємо до останнього». Звісно, було б круто, якби вони мали на увазі «Воюємо до останнього» політика-депутата, але йдеться не про них, йдеться про нас, наших дітей, батьків, братів, рідних, близьких. Політики не воюють, вони збагачуються на війні, торгуючи нашими життями, але хто їм дав право це робити? Звісно, ми. Саме ми їх обрали і наділили владою. І лише коли ми почнемо думати і розуміти, що продаючи голос на виборах або не включаючи мізки, голосуючи за мразоту, яка хоч щось робить, ми продаємо себе в рабство. Я запитую в себе, а нахуя ти воюєш? Кожнісінького дня ризикуєш собою, ти ж все це прекрасно розумієш і практично впевнений, що все рівно після війни знову продажні оберуть безпринципну погань, яка продовжить нищити мою державу і все почнеться по колу. Може, все ж таки вже прийшов час робити висновки? Я маю слабку надію, що ми в сотий раз не будемо повторювати наші помилки. ПС, я люблю цю країну. Я буду воювати до закінчення війни навмисно, не вживаю слово перемога. Але якщо після цього моря крові ми оберемо
трьох керувати нами не патріотів, які воювали за країну. А чергових злодюг я виїду з України, вивезу родину і буду радити робити це всім. Накипіло. Тарас Чорновіл у той же час зазначає наступне. Хорошу пропозицію висловив Олександр Бергенець – видати ТЦК форму старого Беркота. На складах же десь зберігається. Це щоб вони не дискредитували ЗСУ та всіх військових. Слушне нагадування Зеленський, бажаючи принизити військових та викликати взаємну ненависть між ними і цивільними, віддав військовослужбовцям ТЦК незаконний наказ проводити затримання, надягання кайданків, здійснювати транспортування, незаконне позбавлення волі тощо. Але ТЦК – це не правоохоронний орган, вони не мають права це робити, в них абсолютно інші функції. Затримувати людей, в тому числі за списками від ТЦК, має право тільки поліція, але саме під це незаконне повноваження штат типу органи роздули до космічних величин. Штат органу роздули до космічних величин, а в суспільстві створили жорсткий розлом і протистояння. Сумно, що в ТЦК деякі військові пройшли фронт, а тут погодилися виконувати всупереч статті 60 Конституції незаконні накази, то форма Беркутів була б до речі. Ті також виконували незаконні накази свого Зеленського Януковича. А Павло Нус реагує на останні вкиди Арахамії. Не перестаю дивуватися їх тупості, і ця ж дискусія Арахамії відбувається не в приватному порядку, а публічно. Вони відірвані від реальності і не розуміють, що більшість знає, хто, як, куди і скільки власних сил направила та чи інша політична сила. Європейська солідарність з усіх парламентських фракцій політичних сил направила найбільше коштів, інших ресурсів мобілізувала найбільше своїх членів депутатів всіх рівнів, колишніх членів уряду і адміністрації президента Порошенка. З усіх політичних партій саме ПП, ЄС і ВО «Свобода» є найбільшими представниками на фронті. Про це відомо всім. І загиблі членів ЄС на війні відомі всім і кожному регіоні. А от чи чули ми про слух на фронті, окрім тих, які вояжують туди з рекламними місіями і самої Безуглої? В той же час за наказом Сирського та Залужного в депутатів всіх рангів можуть зняти бронь, відправити на фронт. Як казав Залужний, від жерла морди потрібно нагадати їм, що в країні війна. Цю клоунаду треба закінчувати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.